Армія Великої Британії розпочала тестування безпілотника, Drone 40, який можна запускати з 40-міліметрового гранатомета або в ручному режимі. Безпілотник, який розробила австралійська компанія Defentex, важить 180 грамів. Він може пролетіти до 20 кілометрів. Загальний час його перебування в повітрі становить від 30 до 60 хвилин в залежності від вантажу. Дрон може здійснювати розвідувальну діяльність, перевозити вибухові пристрої, серед яких гранати, і літати у групі з іншими безпілотниками.